15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. 52-річному одеситу повідомили про підозру у розбещенні, зґвалтуванні неповнолітніх дівчат і виготовленні порнографії за їхньої участі. Чоловік з 2016 року, використовуючи ім'я та фото свого сина у соціальних мережах ВКонтакті та месенджерах Telegram, Viber і WhatsApp, спілкувався з неповнолітніми. Під час листування обвинувачений вчиняв стосовно дівчат розпусні дії, зокрема, вів розмови на сексуальні теми та надсилав їм порнографію. Увійшовши у довіру, він змушував їх надсилати йому у відповідь свої оголені світлини. До того ж, чоловік через соцмережі знаходив номери потерпілих, телефонував їм від імені поліцейського, який контролює поширення порнографії в інтернеті, та погрожував розповісти про все батькам та шкільним вчителям. Для, так би мовити, вирішення ситуації чоловік пропонував дівчатам обговорити все особисто. Під час цих зустрічей злочинець зґвалтував потерпілих та знімав усе на відео, аби згодом змусити їх і надалі зустрічатися з ним. Обвинуваченому інкримінують злочини за трьома статтями Кримінального кодексу України. Частини 3, 4 та 6 статті 152 – зґвалтування, частини 1 та 2 статті 156 – розбещення неповнолітніх і частини 4 статті 301 – виготовлення і розповсюдження порнографічних предметів. Максимальне покарання, якому загрожує, це довічне позбавлення волі. Відомо, що серед постраждалих 10 неповнолітніх дівчат. 6 із них стали жертвами неодноразових зґвалтувань. Прокуратура міста скерувала до суду обвинувальний акт стосовно чоловіка. Загалом правоохоронці встановили 26 епізодів злочину.